Суперанглійський тиждень у Херсоні. На жителів нашого міста чекає безліч заходів, присвячених року англійської мови в Україні. Ініціатори проведення – відділ документів іноземними мовами Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара та інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку». Несмотря на те, що ми круглий год і без цього приурочування працюємо з англійським язиком, ми вирішили як-то так дуже сильно отметить, поэтому мы назвали «Супер английская неделя». Мы аккумулировали несколько крупных серьезных мероприятий именно в эту неделю. Серед учасників «Супер англійського тижня» і школярі, і студенти. Вони заздалегідь готувались до проведення великої кількості заходів і заповнювали заявки на участь. Спеціально для них вперше у нашому місті та області буде проводитись конкурс «Spelling Bee». Этот конкурс заключается в правильном произношении букв английских слов. Особенность английского языка заключается в том, что мы слышим так, а произносим его так, а пишем по-другому. Ноу-хау від організаторів – це швидка англійська на зразок вже відомих містянам швидких побачень. Сидят два собеседника напротив друг друга, задается модератором тема, и тебе дается 2 минуты на то, чтобы ты на английском языке на эту тему поговорил или по какому-то вопросу. Потом меняются собеседники, и вот так в течение часа у людей есть возможность поговорить с разными собеседниками на разные темы. Історія трьох племен. Під такою назвою з 6 квітня у бібліотеці проходитиме виставка, присвячена культурі та побуту корінних американських індійців. Всього 142 експонати. Кожен бажаючий зможе відвідати її і поринути в атмосферу давнини. Це все ручні ізделія, изготовлені сейчас, может быть, 20-30 лет назад. Эти племена реально существуют. Каждое из этих племен, оно характерно чем-то, какой-то своей индивидуальностью, чем-то интересным. Например, племя Наваха, это их домотканые ковры. Украшения племени Чероки, амулеты. Все это должно привлечь внимание наших херсонцев и способствовать развитию взаимопонимания между двумя странами. Организаторы запланировали еще безліч заходов не тільки на цей тиждень, але і на цілий рік. Говорять, що популяризувати англійську мову серед жителів нашого міста необхідно, адже це мова міжнародного порозуміння. Ніколи нікому ще в світі не мішало знання ще одного іноземного язика. Знання англійського язика зараз відкриває двері для наших учащихся, для нашої молодіжі. Ми вважаємо, що це необхідно, це життєво необхідно. Анастасія Юрченко, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».